У нас сьогодні їзда з перешкодами, з Каролінкою. Ще до кінця не склали пішохідну зону. Щось тут понакопували. В принципі тепло, а от в тіні холодно, тому що такий невеличкий вітерець є, він дуже холодний. Ну, писали в температурі плюс 5, хоча на сонці десь плюс 12. А в тіні, так, холодно. Можна трошки замерзнути. Везу доцю в садочок, хоча вона казала, що вона не хоче. Я їй розказав, що вони будуть бавитися на новому майданчику, будуть лопатками купати якісь там замки. Вона сказала, о, клас, добре. Так що будуть купати замки сьогодні. Будеш з дітками зараз бавитись на майданчику? Там буде пісок купати. Будеш пісочок купати, так. Зараз вам дадуть зранку каву поп'єте і підете, будете пісочок купати. Так. Добре. Домовилися ми з Каролінкою. Вона вже щаслива, що буде купати пісочок лопаткою. Добре, що не кричить, не брикається, не тікає. Це завів я Каролінку в садочок. То що вона казала, ні, це оказалося, що це та, що вона сильно хоче. Тільки її відв'язав з коляски, зразу вибігла і побігла в роздягалку передіватися. Скоріше за все, що це було просто криза 3 років, і на все, що вона хоче, теж каже ні. Вона деколи каже і на кіндер-сюрприз, що ні, але його бере. І так от якось. Вирішили з'їздити в торговий центр, поки Каролінка в садочку, і подивитися їй за якоюсь іграшкою, можливо, щось знайдемо, то, що ми бачили в інтернеті. Так, вирішили на цей раз купити їй якусь ляльку, я не знаю, чи Baby Born, чи щось такого. Чи край бейбіс, щось велике таке, щоб вона могла возити в колясочці. Так, є ще якісь такі кіді-кіці. Емілі. Ці Емілі прикольні і Барбі. Типу, вони вже для більш доросліших. От така виглядає, як ця Венсді. Вони прикольні, ці Емілі. Є ж такі от дитячі, але вони дуже-дуже маленькі. З колясочкою, з коником. Так, це по типу Барбі. Ці прикольні. Кажу, реально виглядають як Венсді. Ці бейбі борни. Весь їх тут стільки, що якісь речі там, що їх носити можна, бачиш. Повидумують все, що хоч. Душ для бейбі борна, ванна. Ну, вона коли бачила рекламу, то вона казала, де наші бейбі-борни? Ну, вон, її відділ. Від кольору до вибору. Лікарів скільки хочеш. Мені подобаються ці всі бочівські штуки для доці, у неї кавоварка, в неї вже є. Тут блендер, ще якийсь комбайн, чайник, ну і міксери. Так, ще дивлюсь на Lego Duplo. Тепер попривозили якісь взагалі такі от всякі фруктики. Є ще така от коробка. Тут теж фруктики, на ній намальовані. А є така зелена, на жаль, її зараз немає в наявності, там є різні всякі детальки, щоб вона могла складати, так як вона любить всякі доміки і роботи. Ну, типу, як класік, тільки зелена. Вибираємо ще доці контейнер в садочок. Наталя вже вибрала, звідси які є зайчики. Ага, клас. Ще шукаємо доці якесь печеньку. Тут бачу, є навіть панкейки різні, які хочеш. Виїхали ми вже зі Спартаку, купили Каролінці контейнер. Ось такий от. Ти бачила тут з інжиром? Секретні інгредієнти. Пише там всередині, коротше. Буде їсти інжирчик маленький. І заїхали ще на мийку, треба помити машину, тому що після тих всіх дощів вона така грязна, аж не гарна. Значить, це солодкий настрій. Ага. О, значить, Наталя знає англійську, тому я її підколов. Вона вирішила почитати все-таки, що там написано. Кароньку вже поклали спати, ми її лишили на цілий день. Вирішили, хай поспить, тому що сьогодні нарешті не було повітряних тривог, і я думаю, вона вже нормально там і набавилася і в групі, і на пісочниці, і поспить, і поїсть. Потім вже ввечері її заберемо і запитаємося в неї, чи їй сподобалося. В
вернулись з закупочок. Так, бананчики і ось такий от кіндер-шоколад. Мені дуже сильно сподобався. Він набагато вигідніший, ніж купляти кожного разу ці яєчка-сюрприз. В принципі, він в одну ціну разом з ними. Але тут набагато вигідніше, тому що тут 8 порцій. Вона може з'їсти і розподілити на декілька днів. Печеньку взяли до ці садочок, якщо ми не з'їмо ще вдома. Так, тут у нас є маршмеллоу Фіні. Не знаю, любите маршмеллоу? Калінка його пару раз спробувала, але багато з'їсти не може. Тобто якраз супер. І взяли ще собі круасанчики якісь нові до кави. Ніби якби шоколадні, але всередині ще як згущенка. Щось сказали, що вони типу шоколадні, як нутелла, там білий, чорний шоколад. Попробуємо щось нове. І саме головне це була ось ця і іграшка, яку ми обрали на день народження. Взагалі-то роздивилися ті всі іграшки, але в наявності не було саме тої моделі, яку ми хотіли з ляльки. Тому прийдеться її замовляти через інтернет, і ви вже дізнаєтеся про подарунок. Скоріше за все, тоді, коли Кароліна вже буде бачити її реакцію, чи їй сподобається подарунок на день народження, чи ні. Все, їдемо вже забирати нашу квіточку маленьку. Чи прийшли, вже чекаємо під садочком, коли Каролінку вдягнуть. І вийшли, сказали, що вона спала, їла. Ідеальна дитина. Наталя дуже щаслива від того. Зараз вона вбирається, вже нас побачила, я їй взяв ще той кіндер. Дам, зараз будете втішені, буду все розказувати, що все, що було в садочку. Побігла. А ми так чекали тебе вдома. Ми теж скучили. Тільки поцімбала. Об'їздили пів Львова, щоб тобі подарок знайти. А я поїду. Тобі щось нужно? Так, і купили тобі кіндера. Кран? Їдемо додому? Та їдемо. Поїхали. Поїхали, будемо їсти вдома. Добре, будемо їсти вдома. Поїхали. А, пробуй, розкривай, ти сама. Там. Це нова тарілочка твоя. Ти будеш її брати з собою до садочку. Там будемо... Якщо так розкриєш, то все вибачить. Ложити печенько, вафельки, що схочеш. Все? Є, відкрили. О, а тепер закривай. Так. Щоб нічого не висипалося. Правда, гарна тарілочка? Бачиш, так легко заклацнулася зі всіх сторін і нічого не вилетить. О, вона потрібна. Каролінка, куди ще одну шоколадку хочеш? Кароліна. Добре, добре, бери. Вирішила собі все скласти в той контейнер. Доїла Каролінка шоколадку. Зараз хочу їй показати, що є ще маршмеллоу. Таке будеш їсти? Кольорове. Мамо, ти щось маю. Клас, ти щось маєш. Мамо, я щось маю. Відкрий, мамо. Смачне хотіла їсти. Ага. Бачу, воно дуже сильно запаковано. А тато, вони супці. Все, мама не відкрила. Зараз я відкрию. Є супці оці, і воно ж так відкривається. Бабачка, дай мені. Все, Кароліна вже забрала. А ну, яку хочеш? Розову, жовту, яку хочеш? Зараз мама відірве до кінця. Та хай буде. То біла. Можна їсти. Смачна. А даси ж нам попробувати? Можна мені? Дякую. То синя. А мамі дай. Дай мамі попробувати жовту. Дякую. Синя, жовта. Україна. Ням-няшка. Правда? У мене дивись синьо-жовто. У мене синьо-рожеве. Ти іси, давай іси. В тебе біло-рожеве. Добре, я їм. Да. Воно таке смачне. Наталя не любить. Мене взагалі не прикладує солодке. Каролінка любить. Смачного доця.
вийшли з Карлінкою так під вечір прогулятися, купає там пісочок. Чесно кажучи, сонце заховалося, трохи так прохолодно поки що, особливо в тіні. Та, купайте пісочок, замок робіть з піска. Карлінці дали круасанчик їсти з вишнею. Карлінка не захотіла, каже, дивися, є канапка. Хоч канапку їсти? З сиром. Бачите, собі сама можеш зробити канапочку. Нормально так. Сир ліпший, ніж хлібчик. І канапку будеш, так? Все, а куди ти йдеш? Йдеш від нас? О, ясно. Ну все, па-па. Дзинка вже поїла, позносила все, що є в хаті. Ти що, будеш прибирати? В хаті буде клінінг, так? Я поняв, будеш пилососити, мити, прибирати. Тобі подобаються такі рукавички? То на вулицю ж треба брати, добре в пісочку в них бавитися. Ті то маленькі пальчики не налазять сюди. Вон ще друга є рукавиця. Може, то ти переплутала ліву з правою? Попробуй. Так. Давай, як там треба? Майстер-клас. Отак, так. Але треба так, щоб пальчики ще попали. Отак. О, бач, всі є? А другого нема. Ні, та є, вон, всі є. Тільки воно завелике. Другу рукавицю тобі помогти. Ну давай, поможу тобі другу рукавицю, чи ти сама будеш. Давай, я потримаю. Давай, я потримую, запхай ручку. Давай, запхай. Пальчики просовуй. А де пальчики? Все, тепер добре. О, є, всі пальчики. Ти, Кароліна, тепер виглядаєш як Едвард, руки-ножиці. І мусять бути руки захищені, щоб не повимазувати. І до чого приступаєш? Пилососити будемо чи мити підлогу? Там у нас клінінг закінчився. Ще мусять бути якісь ті танці ритуальні. Тако вдягнув все, потанцював і все прибралося. Дякую за прибирання. Короче, Кароліна заснула, і ми за той час, поки вона спить, замовили і забрали її іграшку. Вона вже от в коробці, така от величезна. Думаю, їй має дуже сильно сподобатися. Я вже знаю, що ви теж сильно хочете знати, що ж там є. Так що до Кароліниного дня народження.